Вітаю вас! В ефірі продовжує роботу підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень», яку підготували журналісти телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах, Збройних силах України в зоні проведення АТО та на Одещині – далі у програмі. «22 липня в Одесі урочисто завершилися міжнародні навчання «Сі-БРИЗ-2017». Та вже на початку цього тижня в порт Одеси прибули кораблі постійної військово-морської групи НАТО – есмінець Королівських військово-морських сил Великобританії «Дункан» і фрегат військово-морських сил Туреччини «Ілдерим». Візит іноземних гостей тривав з 24 по 27 липня. Про програму перебування іноземних кораблів на українській землі дізнавалася наша знімальна група. На початку тижня два кораблі постійної військово-морської групи НАТО – турецький фрегат «Ілдерим» та британський есмінець «Дункан» – пришвартувалися в порту Одеси. Для представників ЗМІ на борту есмінця Королівських військово-морських сил Великобританії провели прес-конференцію, де командир походу комодор Джеймс Морлі та командири іноземних прибулих кораблів розповіли про мету візиту та заплановану програму на час перебування в Україні. Під час прес-конференції надзвичайний і повноважний посол Великобританії в Україні пані Джудіт Гофф висловила сподівання, що такі візити відбуватимуться і в майбутньому. На мій погляд, це ознак суспільства між нашими країнами. І це показує підтримку з боку Великобританії. І як ви всі, мабуть, знаєте, Україна для нас в сфері внешньої політики – пріоритет. Це зараз пріоритет і буде пріоритет, тому що ваша безпека – це безпека Європи і це наша безпека. Перебування кораблів постійної військово-морської групи НАТО в Чорноморському регіоні має продемонструвати підтримку Альянсом України та здійснити чергові практичні кроки для поглиблення співпраці між військовими з різних країн. Збільшення військової активності з боку Росії також є серйозною проблемою, серйозним викликом, який ми бачимо зблизька країн-членів НАТО. Зовнішні ризики є приводом для об'єднання. Британські і турецькі військові моряки провели спільні тренування і тренінги з особовим складом військово-морських сил Збройних сил України під наглядом кращих іноземних інструкторів. Заняття з боротьби за живучість корабля та проведення доглядових операцій – один із елементів програми перебування. Британські колеги демонструють нам обладнання, яке використовується для боротьби за живучість, боротьби з вогнем, зокрема, в задимленому приміщенні. Взагалі, загальна система не відрізняється від нашої системи, трошки відрізняється обладнання. Ми використовуємо інше обладнання, ми використовуємо хімічні протигази, ізолюючі, вони використовують балони з очищеним повітрям. Але тактика, глобальний сенс не змінюється і так само бореться з вогнем і з водою, як і ми. Під час занять військові моряки обмінялися досвідом, ознайомилися з екіпіруванням колег, алгоритмом дій в ході проведення різноманітних операцій. У нас різні зразки озброєння, у нас більше від Радянського Союзу залишилося, у них вже свої зразки. Коли ми беремо участь у якихось міжнародних операціях, то нам теж додають окремо підрозділи доглядової партії. От наша доглядова партія бере участь в доглядових операціях, коли ми виходимо на якісь навчання, які проводяться регулярно, ми про них знаємо. А коли вже йде серйозна підготовка до навчання, то тоді вже беруться окрема доглядова партія, яка вже спеціалізована в цьому, і вона тоді всі ці операції проводить. Сторони відзначили користь спільних занять з точки зору вдосконалення знань та навичок і досягнення взаємосумісності. Протягом перебування в порту Одеси кораблі групи також були відкриті для відвідування мешканцями та гостями міста. На базі 9-го спортивного клубу Управління фізичної культури та спорту Міністерства оборони України відбувся дружній чемпіонат з міні-футболу, де представники з Великобританії, Туреччини та України продемонстрували свою любов до всесвітньо популярної гри та власну фізичну підготовку.
Товариський чемпіонат з міні-футболу між командами військовослужбовців країн-членів НАТО та України – це добра традиція вже протягом багатьох років. Цього разу наші моряки змагалися з представниками Туреччини та Великобританії. Екіпаж есмінця Військово-морських сил Великобританії «Дункан» прибув до України вперше. Чесно кажучи, я навіть не сподівався, що Україна виявиться настільки яскравою, цікавою та колоритною країною. Одеса чарівна і вдень, і вночі. Шкода, що в нас так мало часу. Наступного разу я хочу приїхати сюди з родиною у відпустку. В команді Військово-морських сил України основний склад – це офіцери, які 2014 року залишилися вірними присязі і переїхали разом з родинами із Севастополя до Одеси. Ми всі знаємо, що Великобританія – це законодателі футболу. Питаємося наігрувати якісь определені комбінації, домашні заготовки і так підтримуємо форму. Турнір проходив по круговій системі. Всі три команди грали достойно. До останніх хвилин боротьба за перемогу була напруженою. У підсумку перше місце виборола команда Військово-морських сил України. Проводжаючи кораблі постійної військово-морської групи НАТО, фрегат Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» взяв участь у проведенні спільного з іноземними колегами тренування типу «Пасекс». Приготувавшись до бою та походу, кораблі виходять в море. На переході до полігону український фрегат «Гетьман Сагайдачний» приймає на борт протичовновий палубний вертоліт К-27. Навчання «Пасекс» – натівський стандарт корабельних тренувань, які проводять для покращення взаємосумісності військових флотів країн-учасниць Альянсу та партнерів, таких як Україна. Для екіпажу флагмана Військово-морських сил України це вже звична справа. На переході морем до корабельної групи у складі британського ескадерного міноносця «Дункан», фрегатів ВМС Туреччини «Йылдырым» та України «Гетьман Сагайдачний» приєднався румунський фрегат «Фердинанд». Цього разу військові моряки виконували дії щодо пошуку та боротьби з підводним човном умовного противника. До цих тренувань під назвою «Фотекс» залучався палубний гелікоптер з фрегату Військово-морських сил Республіки Туреччина. В ході навчань з тактичного маневрування та плавання в ордерах доглядова команда ескадерного міноносця «Дункан» Королівського флоту Великої Британії провела перевірку підозрілого судна-порушника, роль якого виконував фрегат Військово-морських сил України. Спостерігаючи за діями британських колег, доглядова команда «Гетьмана Сагайдачного» змогла порівняти із власними способи виконання окремих елементів та отримати певний досвід. Ми, звісно ж, тоже готовимся к такого рода операциям, так же, как и они, по натовским стандартам. Но все-таки есть какая-то в чем-то в проведении операции есть разница какая-то, что мы сегодня увидели. Опять же, набрались опыта, посмотрели, как это проводится в других странах. Ну, в общем, я думаю, это очень полезно для нас. Українські військові неодноразово навчалися в натівському центрі підготовки доглядових команд на острові Крит. На таких курсах навчались і члени екіпажу корабля, і придані сили з числа морської піхоти. Такого штатного підрозділення у нас на кораблі нету. Воно не штатне, состоїть із людей з різних бойових частей. Я, в частності, є командиром досмотрової партії по совместительству. Люди отбирались по физическим качествам, умственным, морально-психологическим качествам. Проводим мы тренировки регулярно. За 20 років з часу підписання хартії про особливе партнерство України з НАТО наші військові досягли серйозних результатів у якості підготовки підрозділів, рівні можливостей сил та імплементації стандартів Північно-Атлантичного альянсу в житті Збройних сил і Військово-морських сил, зокрема. Близько 30 військовослужбовців одного із підрозділів морської піхоти Військово-морських сил України відбули до Грузії, де братимуть участь у багатонаціональному навчанні «Noble Partner 2017». Метою залучення вітчизняних морпіхів до цього заходу є набуття навичок спільних дій військовослужбовців у складі багатонаціонального підрозділу відповідно до стандартів НАТО. Навчання за участі військовослужбовців близько 10 країн триватиме до 15 серпня.
Південне небо України під пильною охороною військових льотчиків, які цілодобово і вдень, і вночі несуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони. На аеродромі Кульбакіно наша знімальна група спостерігала за підготовкою молодого поповнення військових авіаторів – випускників 2016 року. Зі злітно-посадкової смуги раз повз раз в небо піднімаються військові літаки. Це відпрацювання чергової льотної зміни. Авіатори виконують планові польоти за видами льотної підготовки. Тренуються в небі як досвідчені аси, так і молодь – випускники 2016 року. Минулорічні випускники у нас самостійно виконують польоти і нарощують свою майстерність. Більш досвідчені в небо піднімаються парами – початківці разом з інструктором. «Міг-29УБ» – це навчально-тренувальний літак, на якому також відпрацьовуються польотні завдання льотчиком і разом з інструктором. Інструктор контролює, як льотчик виконує польотне завдання і керує літаком. Для якісної підготовки льотного складу у бригаді два або й три рази на тиждень, в залежності від погодних умов, проводяться льотні зміни. Цьому сприяє задовільний матеріально-технічний стан літаків та достатня кількість авіаційного пального і паливомастильних матеріалів. Це дає змогу всім льотчикам і нарощувати свою майстерність, і достатньо налітати годин. Тобто умови зараз, на даний час, умови створені, скажімо так, достойні. Тож мешканці та гості Півдня можуть спокійно проводити відпустку на березі Чорного моря. Адже на сторожі вашого відпочинку – військові авіатори, які щоденно несуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони. Цього тижня колектив творчого об'єднання «Студія Квартал 95» завітав з розважальною програмою до військових моряків Західної військово-морської бази Військово-морських сил України. Як відомо, це не перший концерт для військових, який влаштовують кварталівці. Актори колективу побували і у прифронтовій зоні. Продовжуючи добру традицію, розважали та відволікли від службових справ і наших військових моряків. Без сценічних костюмів та декорацій, але, як завжди, усміхнені і з бадьорим настроєм. В гостях у військових моряків Західної військово-морської бази Військово-морських сил України – метри гумористичного мистецтва, артисти студії 95-го кварталу. Цього разу не з концертом, а для звичайної товариської зустрічі. Зіркові гості відверто розповідали про свою діяльність, багато жартували і доволі невимушено вели діалог з військовослужбовцями. Сьогодні ми к вам без концерту. Ну, ми так поболтаємо. Нормально, можна ж поболтати. Ну, люди ми всі прості, так що ви можете нам задавати будь-які прості питання, ми з задоволенням на них відповімо. Разом з військовими прийшли повеселитися і їх родини. Дуже прості хлопці, я, чесно, не чекала. Ну, мені все понравилось, все замечательно, хотіла б, звісно, подольше пообщатися. Для артистів кварталу поїздки до наших захисників стали вже доброю традицією. Команда встигла побувати і на передовій, адже, як вони кажуть, гумор може добре підбадьорити у тяжку хвилину. Ми завжди з удовольствием підтримуємо всіх захисників нашого Отечества вперше. Ну, вот ми знаходимося в такому унікальному місці. Вот, вперше на кораблі. Ну, круто. Спасибо їм за те, що спасибо вам за те, що ви робите. Та хранить вас Бог. Скориставшись можливістю, командування Національного флоту запросило артистів зустрітися знову, як варіант, на День військово-морських сил України вже у 2018-му. Наступний День флоту, День військово-морських сил України, перша неділя липня, you're welcome. І куди ви дінетесь? Да, ну, будемо старатися приїхати, ми договорились. Хоча, ребята, ви бачите, говорять, як по-одесски, скоріше всього, договоримось. Ну, звісно, приїмемо, да. На завершення зустрічі артисти щиро подякували військовим за мирне небо над нашою країною і можливість надалі продовжувати свою творчість. Усі охочі мали можливість зробити пам'ятні фото на згадку про теплу зустріч з відомим гумористичним колективом. В Одеському національному академічному театрі опери та балету відбулося грандіозне музичне шоу «Битва оркестрів». На одній сцені два яскравих і самобутніх колективи – оркестр Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України і Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України. Відвідали концерт і наші кореспонденти.
Вже 10 років поспіль в Україні проводиться битва оркестрів, в якій беруть участь найвідоміші колективи країни. 26 липня в залі театру опери та балету був повний аншлаг. Свої колективи представляли диригент, начальник Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, заслужений артист України Андрій Висовень та диригент, художник-керівник Державного академічного естрадно-симфонічного оркестру України Микола Лисенко. И четыре. На горе сидели зайцы и выкидывали пальцы. Цей проект зроблено не для рингу, як написано, битва оркестрів. Це є дві творчі сили, великі творчі сили, які хочуть доказати одеській культурі, одеському народу, що в дійсності може бути поєднання духового оркестру і симфонічного оркестру на одній сцені. В основі репертуару – оркестрове дефіле, вокально-хореографічні композиції, пісенний репертуар, джазова, естрадна музика і, звичайно, класичні твори. Самым позитивным настроением для того, чтобы его еще больше улучшить, потому что подобные мероприятия проходят такого масштаба, в принципе, очень редко в городе. За правилами битви оркестрів кожен може проголосувати за колектив, який більше сподобався. Концерт був розподілений на блоки – авторський, національний та світові хіти. Бурхливими оплесками зал вітав оркестр Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. У 2014 році із усього складу до Одеси приїхали лише 14 осіб. За три роки оркестр заново відродився. Серед глядачів – Карина. Вона разом зі своєю сім'єю, тікаючи від війни, переїхала з Донецька до Києва. Квиток на битву оркестрів купувала заздалегідь, щоб мати можливість підтримати військових музикантів. Мені дуже подобалося, я професіональний музикант, певиця, я в восторгі. Дуже рада, що попала сьогодні на це мероприятие. Шикарно, взагалі дуже замечательно. Ми взагалі якби боліємо за морячків, але ми вже не знаємо, рветься серце на куски. Битва оркестрів – унікальний проект, який не повторюється більше ніде в світі. І наступна зустріч колективів відбудеться в листопаді цього року вже в Києві. В Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відбулося засідання мандатної комісії, яка остаточно підбила підсумки вступної кампанії. Позаду іспити з фізичної підготовки, медична комісія і професійно-психологічний відбір. Попереду навчальні збори, де на майбутніх офіцерів чекають не менш складні випробування. Професійна підготовка курсантів-моряків – це один із основних пріоритетів Військово-морських сил України, адже саме від їхньої майстерності залежить майбутнє України як морської держави. Тому відбір до військово-морських навчальних закладів завжди ретельний, а рівень підготовки курсантів – високий. Цього року державне замовлення на підготовку військових фахівців за військово-обліковими спеціальностями Військово-морських сил виконано на 100%. Конкурс був непростий – більше трьох осіб на місце. Набирали за двома спеціальностями – річковий і морський транспорт та озброєння і військова техніка. В цьому році трошки збільшилось державне замовлення на підготовку військових фахівців. Якщо ви знаєте, у нас в цьому році знову був достроковий випуск у зв'язку з особливим періодом в країні. На вимогу замовників збільшили навантаження на щодо підготовки і викладання курсантам англійської мови. 30% вступників, учасники бойових дій, відповідно до квот, виділених на військовослужбовців Збройних сил, на кожну спеціалізацію. Серед абітурієнтів – випускники шкіл, ліцеїсти та військовослужбовці військової служби за контрактом. Наум Пащенко захищав кордони України на Донбасі протягом 8 місяців, нагороджений медалями за успішну службу. Я отримав, закінчував середнє технічне навчання, це у нас в Ніколаєві, на повара.
так сказати, мені по верству, звісно, пригодилося в армії, так як ми самі готовили, самі себе удосконалювали. Донбас і Луганськ скоро будуть нашим, все одно ми, побіда за нами, так сказати, заберемо свою землю, не віддадим ворогам своїм. Найбільш бажаними серед спеціалізацій були корабельно-ракетне артилерійське озброєння, корабельне протичовнове мінне торпедне театральне озброєння, корабельні електроенергетичні установки підводних кораблів та кораблеводіння. І ще з малих літ я мечтав захищати свою родину. Я був патріотом. У мене немає нікого служивих в сім'ї, і як би я перший відкриватель, можна так сказати. Курсанти усі налаштовані рішуче. В очах зовсім юних хлопців впевненість і витримка, прагнення і віра. Віра в краще майбутнє нашої морської держави, віра в перемогу у війні з Росією. Всі в моїй родині були військовими. Мій дід пройшов Другу світову війну спочатку до кінця. Мій батько навчався в Севастополі, але він не закінчив. Він пішов по сімейним обставинам. Я вирішив продовжити його справу. Я в Очакові живу, місто моряків, кругом море. Це моя якби дитяча мрія – йти в море, вийти, бути капітаном корабля. Нехай не кожен із курсантів стане командиром корабля. Та поки такі юнаки прагнуть захищати цілісність та суверенітет нашої країни, Україна і надалі буде морською державою. І до подій на Сході. Ситуація в районі проведення АТО залишається незмінною. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати домовленості про незастосування зброї, обстрілювати позиції українських військових та руйнувати помешкання цивільних людей. Детальніше – Павло Парфенюк. На Приазов'ї обстріли не стихають. Противник продовжує обстрілювати позиції українських військових зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та мінометів 82-го калібру. За останні дні, в принципі, можна сказати, відбувається трошки спад обстрілів з боку противника, але вихідні пройшли доволі жарко, постійні прильоти відбуваються з РПГ, СПГ, АГС. Інколи бувають прильоти мінометів. Огонь часто ведеться з тої посадки, з пулеметів, з автоматів, в основному ночі, але бувають і днем працюють, снайпера приїжджають. Проте наші бійці на провокації не реагують і впевнено тримають оборону на визначеному напрямку. 24 липня близько опівночі захисники України-піхотинці зафіксували пересування диверсійно-розвідувальної групи у складі 5 осіб, які намагалися наблизитися до позицій українських військових. Більше провоцирують. Більше йде одніх як провокація, щоб ми відкривали вогонь. Керіться далі нормальний їм відпор, щоб вони не пройшли на нашу територію. Якщо погода їм сопутствує, то вони виходять. Якщо погода, як луна була по новолунню, їх майже не було. Зараз темно, нічого не видно. Влазять. Ну, пару разів в неділю по-любому ходять. Відступаючи, проросійські найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї та отримали гідну відповідь. Позиції вон, вдалі в них, там у них укріплення, там же ж у них і техніка. І вони намагаються оттуда, время від времени, по сусідньому воку простріляти. Плюс прикриття ДРГ, відвлекають на себе, кажеться, внимання, щоб ДРГ пройшло. Маріупольський напрямок. Терористи проросійських незаконних збройних формувань продовжують гатити по мирному населенню. Цього разу під удар потрапило село міського типу Новотроїцьке. Цілий день було тихо, і вдруг бабах, ми з внуком отак підходимо сюди до калітки, хотіли ж на город, як вечором сюди виходимо, там що полить, що трави вирвати. Тут спас собака, тому що я якраз йшла на те місце, а собака одірвався і за нами. Ми вертаємося, собаку прив'язати, а воно тут як гагах. На щастя, обійшлося без жертв. Луганський напрямок. Безпілотні авіаційні комплекси рятують життя воїнам АТО в умовах спеки, хаотичних обстрілів та в оточенні мінних полів. У нас є різні безпілотники, є гражданські, подарені волонтерами, є надані армії штатні. Виявляємо цілі противника, можемо коригувати вогонь артилерії нашої,
по противнику. Але в даний час перемир'я, то нам не дозволяють цього робити. Знімальній групі продемонстрували роботу з цивільним дроном, адже українські безпілотні розрахунки не тримають в таємниці свої комплекси військового призначення. У ворога присутствує теж безпілотна авіація, вона більш стратегічного назначення, як ми з цим сталкувались. Є ж також станції РЕБ, стаціонарні, є передвижні. Можуть працювати і проти конкретного віду, можуть працювати виключно на упередження, вони вичисляють, якими ми пользуємося безпілотними літальними апаратами, і в дальнішому стараються вже непосередньо проти конкретних видів роботи. Безпілотні літальні апарати масово застосовуються у військовій справі, в першу чергу для проведення повітряної розвідки, термінового отримання інформації та вирішення задач військової розвідки. Час від часу на наші позиції поблизу Кримського прилітають міни, має місце обстріли зі стрілецької зброї та зухвало намагаються зайти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Ведуться постійні обстріли, виходять ДРГ з метою провокації наших сил. Бувають прильоти 82-я міна, 120-я міна, але вони не прилітають в основному між нашими підрозділами з метою провокації. Були помічені розриви біля позицій ворога, також без нашого участя, теж з метою якось спровоцирувати дії наших військ. Вон холм, вон гараж. Оце вони отам. Видно, що коли ходять патрулі, то є на гнізда, на пулеметі, туди вони гасають. Стріляють вони хаотично, непонятно навіть як. Коли в 15-му году легше було, в 16-му, в тому плані, що ми знали, що утро-вечір. А зараз, коли попало, тоді гинуть. То лі вони в карти грають, а потім стріляють, то лі ще що-то. Завдяки розвідці наші знають розміщення сил бойовиків, але не знищують через перемир'я. Аеророзвідкою помічено групи до 20-15 чоловік, які діють в наш напрямок. БМП, БТР, є колесна техніка грузова. Є ЗУ, міномети є 120, є 82 міномети. Вони помічені, приблизно знаємо, де вони знаходяться. Ми їх як не знищуємо, так як зараз є у нас угоди мирні. Починаючи з 1968 року, одеські школярі несуть почесну варту на посту номер 1 біля пам'ятника невідомому матросу. За цей період на Алеї Слави у парку імені Шевченка змінилося не одне покоління міста-героя. Про учнів, які, не дивлячись на літні канікули, з гордістю підтримують почесну традицію, розповість Олена Кудряшова. Цього тижня учні Одеської загальноосвітньої школи номер 92, які несуть почесну варту біля посту номер 1, відвідали військово-історичний музей. Його експозиція охоплює період від середини 19 століття до наших днів. Тут колекція зброї, архівні документи та фотографії, побутові речі. Якщо ще 3 роки тому відвідувачі вбачали в цьому лише минуле, то сьогодні через агресивні дії Росії, яка підтримує бандформування на сході України, екскурсанти бачать сувору дійсність війни. Дітям цікаво на уроках історії, вони чують, але все зараз фільтрується в призмі погляду сім'ї, як бачить сім'я. Діти зараз дуже рано дорослішають, вони самостійно аналізують, самостійно вміють аналізувати і те, що бачать, і те, що чують. Виховання патріотизму сьогодні надають особливе значення. Так, школа номер 92 тісно спілкується з військовослужбовцями 28-ї механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України, особовий склад якої виконує обов'язки із захисту територіальної цілісності та суверенітету України в зоні проведення антитерористичної операції. Учні передають бійцям малюнки, обереги, солодощі. К нам вчора завітав гість, доброволець, який брав участь в АТО. Він нам розповідав про це дуже було цікаво, пізнавально. Ми дуже хвилюємося, підтримуємо всіх. Ілля – учень 11 класу і з захопленням слухає про героїчне минуле Одеси, розглядає експонати. Його батько був моряком, а дядько і сьогодні захищає нашу країну на Сході. Його мрія – вступити до Одеської морської академії, тому юнак, як ніхто, розуміє значення вислову. Хто не пам'ятає своєї історії, не побудує майбутнього. Нещодавно ми вивчали по історії Валуївський циркуляр. Суть його була в тому, щоб
заборонити українську мову і написання книжок українською мовою. І я вже вважаю, що це неправильно. Україна є самостійною державою, і українська мова завжди має бути еталоном. Тож сьогодні варту на посту номер 1 несуть учні гідність своїх дідів та прадідів. Їх відданість та віра в Україну дарує надію на краще майбутнє усім нам. Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Більше інформації, як і завжди, ви можете знайти на офіційній сторінці нашої телерадіостудії, у мережі Facebook та на каналі YouTube. Бажаю вам тільки позитивних новин, чудового настрою і до зустрічі на наступному тижні.